Ніколи, ніколи, ніколи. Не здавайся в великому, не здавайся в малому. Ні в значному, ні в дрібному. Ніколи не здавайся, якщо це не суперечить честі і здоровому глузду. Саме цими словами великого британця Вінстона Черчилля я керувався завжди. Ніколи не здавайся, чув я в 14-му році, коли отримав від Януковича пограбовану і обеззброєну країну. Країну, на яку сунула путінська орда, коли закордонні лідери дзвонили не привітати з вибором, а висловити щирі співчуття. Прямо казали, що жодна країна світу не стоїть, не стояла перед такими викликами, як тоді були перед Україною. Хочу наголосити, тоді, до речі, охоче стати президентом було набагато менше. Черги точно не було. Ніколи не здавайся, чув я, коли ухвалював рішення ще раз кандидувати в президенти 2019. І ясно ж було, наскільки запекло очікується боротьба на фоні тієї брудної інформаційної війни, які вели проти мене зсередини мої політичні опоненти, а ззовні російські фейкові новини і потужна пропагандистська машина гібридної війни. Ніколи не здавайся, чую я і зараз, коли бачу ці результати екзитполів. А вони очевидні і дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його. 22-го нам треба об'єднатися і боронити Україну. Нам потрібні спільні зусилля. Дорогі українці, вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення. Я не йду з політики. Я залишаюся в політиці, буду боротися за Україну і хочу окремо пояснити. Бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом виборемо в надзвичайно складних умовах за ці 5 років. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію, ті принципи, ті цілі, ті очевидні, абсолютно рубежі, на яких ми вийшли за ці 5 років. І які тепер, на жаль, поставлені під загрозу. Наша команда буде їх захищати. Наша команда буде захищати курс на членство в Євросоюзі та НАТО. Наша команда наголошує, бо лише в цій найсильнішій і найпотужнішій в світі безпековій організації ми можемо гарантувати безпеку України і безпеку кожного її громадянина. Ми можемо отримати надійний захист від Росії як країни-агресора. Наша команда буде захищати безвіз, бо окремі члени Конституційного суду дуже швидко переорієнтувалися на нову владу і зараз планують визнати неконституційним електронне декларування, а саме це було умовою безвізу. Ми будемо захищати безвіз, бо це те право, яке виборов мій народ, якого ми досягнули за останні 5 років. Наша команда буде захищати українське військо, українську армію від атак зсередини країни і від будь-яких спроб применшити історичне значення її подвигу. Деякі не розуміють, яку відстань ми пройшли за ці 5 років в забезпеченні оборони держави. Наша команда буде захищати українську мову і справа не тільки в тім, що ми вже зробили. Квоти, пісні,
фільми, радіо, книги. А якщо Верховна Рада наступного тижня ухвалить закон про мову, я буду щасливий і гордий, що я, як президент України, буду мати змогу його підписати. І точно підписати. Наша команда буде захищати стабільність фінансово-банківської системи, бо вже очевидно, що з Коломойським планують розрахуватися за підтримку на виборах поверненням Приватбанку. Скасування його націоналізації створить ризики для коштів десятків мільйонів вкладників українців. І ми будемо захищати десятки мільйонів українців. І крім того, це спровокує потужну кризу в наших відносинах з міжнародними фінансовими організаціями, як наслідок падіння гривні і нову економічну кризу. Ми цього точно не маємо допустити. Наша команда буде захищати потужну світову міжнародну коаліцію, яку ми дбайливо створювали ці 5 років на підтримку України. І якщо не будуть імплементовані, підписані, в тому числі і Україною, Мінські домовленості, наша команда буде захищати продовження режиму санкцій проти Росії. Буде протидіяти планам Кремля сформувати лояльну для себе більшість під час парламентських виборів. І це ще одна причина, чому я маю залишитись в політиці і боронити державу. А ще наша команда буде захищати децентралізацію. А ще наша команда буде, Марина, захищати інклюзивну освіту. Команда буде захищати нову українську школу. А ще наша команда буде захищати реформу сільської медицини. А ще наша команда буде захищати електронні закупівлі. А ще наша команда буде захищати конкурси при залученні до державної служби. А ще наша команда буде захищати енергетичну незалежність нашої держави. А ще наша команда буде захищати енергоефективність. А ще наша команда буде захищати все, що ми зробили за ці 5 років, і я пишаюся тим, що зробила наша команда, бо наша команда. Бо наша команда є вся Україна, і вашими зусиллями це вийшло. Бо якщо би я не мав вашої підтримки, вас, всіх українців, нічого б не вийшло. Дорогі українці, я хочу наголосити, що новий президент буде мати сильну опозицію. Дуже сильну. І в той же час я хочу наголосити, щоб ніхто навіть не сумнівався, що особисто я і вся моя команда готова підставити плече президенту в усіх його рішеннях, які відповідають національним інтересам України і наближатимуть нас до Євросоюзу і НАТО. І між офіційним оголошенням виборів і інаугурацію я готовий без жодних обмежень витрачати будь-який час для того, щоб допомогти новому президенту увійти в курс справ в найменших деталях. Більше того, я готовий передати йому всю мережу міжнародної підтримки України. Цю мережу, яку ми так байливо вибудовували роками. І це і є та реальна сітка, а не там, де нас безпідставно звинувачували опоненти. Вибори пройшли прозоро. Вибори пройшли в повній відповідності з європейськими стандартами. Здавалося, ну що тут такого? А я хочу наголосити, що в умовах війни, в умовах російської агресії, ми з вами зберегли демократію, зберегли право вибору українців обирати собі владу. І бездоганно провели вже зараз дві президентських кампанії. Одну парламентську, місцеву. І ми залишаємося єдиною демократичною країною на пострадянському просторі з усіх народів колишнього Радянського Союзу. І, дорогі українці, ми єдині, де є реальне, а не паперове право міняти владу тоді, коли ви, українці, вважаєте це за потрібне. Це є найбільше наше досягнення. Це є ознака європейської
демократичної країни. І я пишаюся тим, що я, Петро Порошенко, захистив це право українців. І приємно, що всі наші міжнародні партнери чітко наголосили, що за 5 років президентства Порошенка було зроблено набагато більше, ніж за чверть століття до цього. Це є наша з вами перемога. Я хочу сказати, що я вдячний кожному українцю. Нам точно треба тримати цю єдність століття. І ще я хочу подякувати мою родину, бо вона втомилася більше за мене за ці роки мого президентства, повірте мені. Ви це було нелегко. Все буде добре. І Україна буде успішною країною, великою країною, європейською країною. Захистимо Україну. Ми точно прорвемося. Ми точно переможемо. Разом до перемоги! І слава Україні!